На засіданні виборчого округу номер 163, яке розпочалося вчора о 20-й годині, станом на 14-ту годину присутні 22 члени окружної виборчої комісії з 29 зареєстрованих. Вони перевіряють протоколи від виборчих дільниць. Якщо у них є помилки, їх відправляють на доопрацювання, каже заступник голови окружної виборчої комісії номер 163 Володимир Бойко. Є фактично два види виправлень, через які ми направляємо на підписання уточненого протоколу. Перший – це будь-які описки, поправки, закреслення чи інші неточності, які взагалі присутні в протоколі. Тому що один із примірників протоколу ми веземо у Центральну виборчу комісію. Друга похибка, яка допускалася – це арифметична помилка, тобто на дільничних виборчих комісіях члени комісії під час складання протоколу могли внести дані не в ту графу. Виборчий протокол приносять два члени виборчої дільниці номер 128. Треба було зробити уточнення у протоколі, тому що помилилися одними цифрами, тому що порахували корішки, які були на винос на дом по НСП, і ці так якби порахували разом, а потім їх ще раз порахували. Тобто порахували в одному плані, і потім їх ще раз додали і неправильно записали. Нас не зійшлося по формулі підрахунок голосів. Потім зробили уточнення, знайшли свою помилку і все в нас гарно. Члени комісії перевіряють, чи правильно внесені дані у протоколі. Після цього його приймає голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Доставили нам уточнений протокол. Відповідно, всі дані внесені, арифметика співпадає, помилок немає, виправлень немає. Я думаю, що можна виносити на голосування. Враховуючи відомості протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці при встановленні підсумків голосування в межах територіального виборчого округу, просимо висунути на голосування даний протокол про підрахунок голосів на даній виборчій дільниці номер 611-128. Виставляємо на голосування. Прошу членів окружної виборчої комісії проголосувати. Якщо більшість членів комісії проголосували за те, щоб виборчий протокол відправляти до Центральної виборчої комісії, то його підписують голова, секретар і члени комісії та завіряють печаткою. Володимир Бойко показує, як виглядає такий протокол. Тут є загальні дані, всередині голоси за кожного кандидата в президенти і відповідно підписи членів дільничної виборчої комісії і печатка. Також скріплюється підписами офіційних спостерігачів. Це є перший примірник, який буде направлятися до Центральної виборчої комісії. О 14:50 останній виборчий протокол приносять члени виборчої дільниці номер 152. Станом на 15-ту годину у виборчому окрузі номер 163 у Тернополі прийняли усі 85 виборчих протоколів з 85 виборчих дільниць. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.